Команда водолазів-рятувальників спускає на водочовен. Сергій Горобець розповідає, протягом року обстежують акваторію Дніпра регулярно. Наше відділення займається перевіркою місць для масових відпочинку людей. Ми перевіряємо пляжі, дитячі табори, акваторію на наявність битого скла, пеньків, які йдуть по течії і за зимово-весінній період. Оце ми перевіряємо. Сергій Горобець працює водолазом 10 років. Говорить, для такої професії цього замало. Раніше був старшим пожежним. Судьба так склалася, захотілося якоїсь ейфорії, захотілося якихось приключень. І тому перейшов водолазом. Хоча водолазна служба, як то кажуть, і опасна, і трудна. І на перший взгляд, як будто не видна. Працювати, додає Сергій Горобець, складно будь-яку пору року. Та найскладніше, каже, взимку. Взимку у нас ми патрулюємо на повітряній подушці Пегас. Рибаки. У нас місто Черкаси знаходиться коло води, і всі, хто не на роботі, всі пнуться половити рибу. Одне діло, коли вони ловлять рибу, коли метр товщина льоду, а коли вже тільки-тільки перволодка, воно ще не встаткувалося, ще не наріс той лід, що витримає людину. І всі пнуться. Бувають ситуації, як взимку, що достаємо рибачків. Про складнощі професії водолаза-рятівника розповідає начальник відділення водолазних робіт Андрій Власенко. Так виходить, що взимку ми допомагаємо, а влітку вже по факту, як кажуть, сидиш і чекаєш. Не самі кращі дні – це святкові. Там. Пасха, 9 травня. Коли люди на берег, то нам легше ждати. У команді черкаських водолазів-рятувальників 5 осіб. Усі найскладнішою частиною роботи називають пошук та витягування із води потопельників. Для цього, кажуть, потрібно бути не лише сміливим, але й емоційно стійким. Важко. У будь-якому випадку. Воно важко, яку б людину ти не доставав, чи це є літня людина. Саме погано, коли ти достаєш дитину. А на цих кадрах ви бачите, як піротехніки Держслужби з надзвичайних ситуацій знешкоджують боєприпас. Зі слів начальника групи піротехнічних робіт Черкаської області Ігоря Наумова, їх у групі 11 осіб. Залучаємося ми в основному по виявленню знешкодження та знищення боєприпасів часів Першої та Другої світової війни, а також сучасних боєприпасів. За цей рік у них було 143 виїзди, додає Ігор Наумов. Крім знешкодження боєприпасів, піротехніки перевіряють будівлі, коли надходять повідомлення про замінування. Також піротехнічна група їздила в зону проведення операції Об'єднаних сил, розповідає водій-сапер Олег Ярмоленко. Наша група залучалась десь біля року. Ми працювали заздалегідь там розмінування місцевості, і така у нас була там задача поставлена – газова труба, прокладка газової труби. І це ми, щоб газовщики працювали, там ми розмінували територію. На території аварійно-рятувального загону є музейна експозиція, яку відкрили у 2017 році. Тут зібрані снаряди, міни, набої, авіаційні бомби, гранати, розповідає сапер Сергій Тетерещенко. Як для дітей, так і для дорослих, також до нас приїжджають і військові. Ми їм розповідаємо, що це, що не можна, особливо дітям розповідаємо, що не можна чіпати, що потрібно робити в разі знаходження вибухонебезпечного предмета і кому потрібно телефонувати. Сергій Тетерещенко додає, попри постійний ризик власним життям, свою роботу дуже любить. В роботі складність те, що саме тяжке, що потрібно робити, то це потрібно викопати, перенести все. Це потрібно зробити дуже обережно, щоб ніде нічого не повредити. Юлія Норовкова, Наталія Кулик, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.